Доброго дня, 17 година, на каналі Поділля Центр «Час новин», в студії ведуча Світлана Поробок. Водій мотоцикла та його пасажир загинули сьогодні вночі в дорожньо-транспортній пригоді в Шепетівському районі. Там зіштовхнулися мотоцикл та автомобіль «Фольксваген». Зараз ви бачите фотографії легковика та мотоцикла після аварії. Інна Глега, керівник Центру зв'язків із громадськістю Головного управління Національної поліції в області, повідомляє, особи загиблих встановлюються, водій легковика перебуває в Шепетівській лікарні в реанімаційному відділенні. Сьогодні вночі близько 3-ї години поблизу села Рудня Новенька Шепетівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та автомобіля «Фольксваген Гольф». В результаті цієї автопригоди водій мотоцикла та його пасажир загинули на місці події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням осіб загиблих. Водій автомобіля «Гольф» доставлений до реанімаційного відділення Шепетівської райлікарні. Наразі поки що встановити механізм зіткнення транспорту засобів не вдалося, для цього будуть призначені додаткові експертизи. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, яка додатково обстежує ділянку дороги, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Ми намагаємося зв'язатися з начмедом Шепетівської центральної районної лікарні та дізнатися про стан водія «Фольксвагена», якого вночі доправили в реанімаційне відділення лікарні. Поліцейські розшукують жінку, яка залишила 3-місячне немовля на незнайомих людей і зникла. Оперуповноважена сектору кримінальної поліції Кам'янець-Подільського відділу поліції Олеся Нечай повідомляє, сталося це вчора близько 22-ї години в Кам'янці-Подільському на вулиці Північній. Жінці на вигляд 20-25 років, вона худорлявої статури, з темним волоссям, була одягнена в коротку чорну сукню. Дитина перебуває в Кам'янець-Подільському перинатальному центрі. Дівчинка, каже Олеся Нечай, здорова та добре почувається. Нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 5 відкрили в мікрорайоні Озерна в обласному центрі. Знаходиться амбулаторія за адресою вулиця Залізняка, 34/1. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач повідомляє, на облаштування закладу з міського бюджету пішло майже 3 мільйони гривень. У закладі працюють 4 сімейних лікарі та 3 педіатри. Сюжет про це ви побачите сьогодні у 19-й годині. Книгу «Флора Хмельниччини» презентували сьогодні в обласному центрі. За словами її авторів, науковців Людмили Любінської і Лілії Юглічик, це перше таке видання про рослинний різновид області. На його укладення вони працювали 2 роки. Скільки часу знадобилося для пошуку інформації і кому, на думку авторів, книга «Флора Хмельниччини» стане в нагоді, дізнавалася Ярослава Анташевська. Так виглядає книга «Флора Хмельниччини». На 240 сторінках її автори вмістили інформацію про 1649 видів рослин області. У нас в області ще не було такого видання. І це вперше така велика узагальнена праця. І дійсно вона є актуальною, вона є необхідною. Ну, прийшов час уже видати було таку працю, де б узагальнити, зібрати всі ці цікаві факти і донести до читача. Лілія Юглічек розповіла, у співавторстві з Людмилою Любінською укладала книгу «Флора Хмельниччини» 2 роки. На збір інформації, за словами науковців, знадобилося 30 років досліджень. Це 30 років походів в природу, це поїздки по всій нашій Хмельниччині, це і по скалах, і по товтрах, це і по болотах, і по річках, це по лісах, і по степах. Це роки, це і в сезон, і позасезоння. Це вивчення того, що було, прийшло до нас у спадок від наших попередників, наших науковців, які працювали тут на Хмельниччині, від тих науковців, які приїжджали сюди працювати. Складаючи цей перелік, ми опрацювали дуже багато різних літературних джерел. Ми працювали в гербаріях наших національних. Ми опрацювали праці тих людей, які колись були в експедиціях на території Хмельниччини, які видавали статті. Тобто це дуже велика і кропітка праця. Лілія Юглічик і Людмила Любінська називають книгу «Флора Хмельниччини» спільним проєктом науковців, фотографів, школярів і студентів. Присвятили працю авторки видання своїм наставникам. Свою книгу ми присвятили нашим науковим керівникам, видатним українським ботанікам, професорам Тетяні Леонідівні Андрієнко-Малюк
та Борису Володимировичу Заверусі. Ми з того дуже горді, що ми змогли, бодай так, сказати дякую цим великим вчителям. Авторки Флори Хмельниччини розповіли, оформили книгу так, щоб вона була цікава для пересічного читача. Там викладки є суто наукові і є викладки такі, які трошечки би розважили людей. І легенди якісь, і вірші, і свої якісь легенди, і свої якісь вірші. От, щоб легше читалося. Бо якщо би дати чисто наукову книжку, вона би, напевне, лежала на полицях бібліотек. А нам хотілося би, щоб з нею працювали всі. Частина ілюстрацій у книзі належить фотографу-аматору Миколі Рябому. Важливо знайти, побачити рослину. Це основне, що вона була цікава, що у нас росте, оскільки багато рослин з кожним роком, їх кількість зменшується. Рідкісні рослини, того рідкісні, що вони з часом можуть попасти, їх треба вирігати. Книга «Флора Хмельниччини», розповіли її авторки, вийшла тиражем у 1500 примірників. Її розповсюдять по освітнім закладам області. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Сьогодні розпочався відбір кандидатів для присудження премій Кам'янець-Подільської міської ради обдарованим дітям, повідомляє заступник директора Департаменту гуманітарної політики Петро Гаврилюк. За його словами, у конкурсі можуть брати участь діти від 8 до 18 років чи дитячі колективи, які мають досягнення виконавській майстерності, стали лауреатами некомерційних мистецьких конкурсів різних рівнів, проводять активну творчу діяльність і вносять вагомі здобутки у розвиток культури міста за кількома напрямками. Це музика, вокал, хореографія, образотворче, декоративно-ужиткове та театральне мистецтво. Відбір триватиме до 19 вересня. Пропозиції подавати на офіційний сайт міської ради. Розмір кожної премії – 5 тисяч гривень. Їх виплачують з міського бюджету. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 19:00. Тоді і зустрінемося.